Ситуація в районі Авдіївки потроху стає стабільною, але окупантські збройні сили подекуди мають локальні успіхи. Це цитата. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій. За його словами, росіяни, зокрема, намагаються знищити вогневі позиції важкою артилерією. Більше про ситуацію на цьому напрямку ми дізнаємося у Анатолія Нікітіна, молодшого сержанта батальйону безпілотних авіаційних комплексів 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Анатолію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю також! Генштаб у своєму сьогоднішньому ранковому зведенні повідомляв про 14 атак ворога на Авдіївському напрямку. Що можете сказати про ситуацію там станом на зараз? Чи триває просування, чи все ж таки ситуація певним чином стабілізується? Можу доповісти наступне. Ворог намагається все одно реалізувати свою перевагу в живій силі та техніці, свою перевагу в повітрі. Він намагається просуватися вперед. Всі, хто в цьому секторі, 3-я штурмова, наші суміжники, 47-ї і інші бригади, ми всі даємо відсіч, не даваючи ворогу просунутися туди, куди він намагається. Тому я не знаю, на жаль, скільки було сьогодні атак, тому що сьогодні вночі мій екіпаж ударних коптерів чергував. Ми бачили тільки те, що бачили ми. Так, дійсно, ворог намагався в районі між Степовим та Орлівкою ходити в атаки. Вони були зірвані. Хлопці 47-ї, хлопці з нашої бригади в полі розмотали декілька груп ворогів. Так що, так, ворог не припиняє свої спроби атакувати. Деколи дійсно він може там щось зайняти, якусь ВПшку, починати копитись, його звідси вибиваємо ми, і так за цю посадку може йти до там 5-6 разів бої за те, хто буде в ній мати свій спостережний пункт або вогневу позицію. Пане Анатолію, напередодні видання «Нью-Йорк Таймс», спираючись на супутникові знімки, порівняло російські укріплення на півдні з українськими на захід від Авдіївки. І зробило висновок, що от нібито серед причин успіхів росіян це не лише дефіцит снарядів у нас, а й слабкі фортифікації українських сил. Чи вважаєте ви взагалі коректним таке порівняння і, власне, отакі висновки? Ну, я нічого не можу сказати про шановне панство з такого шановного видання, як «Нью-Йорк Таймс». Я можу сказати, що ці прекрасні люди можуть взагалі порівняти потенціали Росії та України як ізольованих держав. І зрозуміти, що це не порівняні між собою величини взагалі. У нас немає того ресурсу, який є в Російській Федерації. Цей ресурс нам колись обіцяли під час підписання Будапештського меморандуму. Зараз ми спостерігаємо, як це виконується. Тому, якщо хтось може зробити краще за нас, хай приходить і робить. У нас тут вистачає роботи на всіх. А наскільки зараз суттєвою є перевага росіян в артилерії, от саме на Авдіївській ділянці фронту? І чи вдається її якось, ну, принаймні частково компенсувати за рахунок дронів, наприклад? Почну з кінця вашого питання. Дрон не може замінити артилерію як таку взагалі. Да? Ну, тобто, і це не є універсальною таблеткою, панацеєю, на яку можна сподіватися, що за допомогою дронів ми можемо якось дати відсіч російській артилерії. Кількісно вони переважають нас. Вони переважали нас кількісно на початку війни, перемагають кількісно зараз. На моєму досвіді, та я був присутній під час і мав участь у звільненні Херсону, на Херсонщині воював, після цього воював під Бахмутом. Зараз воюю тут. Я можу сказати, що на Херсонщині ця перевага була набагато більша, ніж тут. А на Бахмуті вона була менша, ніж зараз. Тобто супротивник закумулював якісь свої резерви для того, щоб здійснити цю операцію по наступу на Авдіївку. І так він нас переважає. Ми намагаємося за допомогою дронів вирішити локальні питання ураження його бронетехніки, але крупнокаліберна артилерія, вона працює на тих дистанціях, які для дронів не досяжні. Тому і взагалі вага бойової частини артилерійського снаряду, вона ніяк не йде в порівнянні з дроном. Тому дрони – це дуже велика допомога. Це такі, скажімо так, сучасні протитанкові комплекси,
вони зараз виконують задачі по ТРК, бо дуже велика номенклатура боєприпасів. Вони часто густо саморобні. Я сам роблю боєприпаси для дронів, для своїх, якими я працюю. Тому в нас є, скажімо так, та гнучкість, якої немає в російській армії. Але вона з'являється в російській армії. Вони також опановують цю дисципліну. Ну, не секрет, що росіяни також активно застосовують дрони. А чи достатньо у вас засобів РЕБ для захисту від них? І наскільки засоби РЕБ взагалі ефективні проти дронів? Засоби РЕБ, вони розвиваються і мають розвиватися разом з розвитком дронів, тому що це постійна гонитва щита і меча. Ті засоби, які наразі зараз є, скажімо так, в доступі в Україні, які вже виробляють наші підприємства, вони є досить ефективними, але вони, по-перше, не дешеві, по-друге, їхня кількість постачання, вона далека від такого, ну, військового державного замовлення. Тобто, зазвичай в нас є штатний РЕБ, який працює саме військовий, да, по комплекси, які потужні, працюють на прикриття сектору, на прикриття вогневих груп малих, якихось підрозділів невеликих, здійснюється переносним РЕБом, який закуповується найчастіше або за гроші донаторів і волонтерів, або за гроші бійців підрозділів. Угу. Про удари з повітря ще хотів спитати. І КАБ, за 2 тижні наші повітряні сили повідомили про 15 уже збитих літаків російських. Але за даними Американського інституту вивчення війни, росіяни готові і далі втрачати свої літаки в гонитві за тактичними перевагами в районі Авдіївки. Це буквально цитата. Яка зараз ситуація з авіанальотами? Як часто вони трапляються? Авіанальоти – це наша постійна реальність, вона не припиняється. Вночі вони стають більш щільними, вдень вони менш щільні, але супротивник застосовує керовані авіабомби, авіабомби з плануючими модулями кожного дня десятками нальотів, десятками ударів. Він намагається з допомогою цієї зброї знищити вузлові опорні пункти наших сил оборони. Тому можу, знову ж таки, з свого особистого бачення сказати, що такого навіть на Бахмуті не було. Він продовжує, ворог продовжує все одно свою тактику переваги в піхоті, тому що радянська і російська армія побудовані на доктрині, що будь-яку задачу можна виконати достатньою силою піхоти. Піхоти не достатньо, вони знайшли ключ до своїх мобілізаційних ресурсів, це гроші. Полонені, вони так навіть кажуть, що вони прийшли, тому що в їхньому селі неможливо якось інакше заробити таку шалену кількість грошей, які пропонують за підписання контракту з російською армією. Тому людського ресурсу в Росії дуже багато, і вона використовує всі наявні переваги. Російська армія – це досить ефективна, насправді, машина, яка намагається використати свої переваги і наші слабкості. Тобто наша слабкість зараз в відсутності якогось централізованого постачання, напевно. Тому що я на собі не відчуваю якогось там... Просто я особисто, мені підрозділ, ми не відчуваємо якогось дефіциту боєприпасів. Але порівняно потенціали Росії, да, і там наших підрозділів, які стоять, ну, я бачу, що кількість пострілів в їх бік менше, ніж пострілів в наш бік. І так само з небом воно поки що більш-менш повністю їх. Не працює фронтова авіація, а працюють КАБи, і це досить. Це проблема, насправді проблема. Я не знаю, наскільки Росія готова там щось витрачати для отримання тактичної переваги. Але те, що ми бачимо, Росія готова вбивати пачками своїх громадян тактичної переваги, тому що м'ясні шторми нікуди не кудилися. Пане Анатолію, дуже дякую вам за інформацію, за те, що, власне, знайшли час з нами поговорити. Я нагадаю... Дякую вам. Це був Анатолій Нікітін, молодший сержант безпілотних авіаційних комплексів 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України.